Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм святим, славним і чистим апостолам Твоїм показав, сказав, пророки і праведники бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію чути і діяти у згоді із нею. Молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Йоанна. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб Його вбити, і привели Його до Пилата, кажучи, «Візьми і розпни Його». Каже їм Пилат, «Візьміть Його і ви розпніть, бо ніякої вини не знаходжу в ньому». Юдеї йому відповіли, «У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим». Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у приторію і каже Ісусові, «Звідки ляти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат, «До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розіп'ясти тебе?» Відповів Ісус, «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори». Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судище на місці, що зветься Літостротон, по-єврейському Гаввата, а був то день, коли приготовляли Пасху, близько 6-ї години. І каже до юдеїв, «Ось цар ваш!» Ті закричали, «Геть із ним! Розпни його!» Пилат каже їм, «Царя вашого маю розп'ясти?» Первосвященники відповіли, «Нема у нас царя, крім кесаря!» І видав його їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса та й повели, і несучи свій хрест, він вийшов на місце зване Череп по-єврейському Голгота. Там його розп'яли, а з ним двох інших, з одного і з другого боку, Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис і прибити на хресті. Написано було «Ісус Назар'янин, цар юдейський». Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При хресті Ісуса стояли його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого він любив, що стояв біля неї, сказав до матері, «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня, «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Потім Ісус, знаючи, що все звершилося, схилив голову і віддав духа. Тому що була п'ятниця, та щоб тіла не лишалися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламали їм голінки, її зняли. Вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що він уже помер, голінок йому не ламали. Але один з вояків проколов йому списом бік, і зараз же потекла кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і свідчення його правдиве. В ці дні, особливо в цьому ці дні приготування до Воздвиження Чесного Христа і в сьогоднішньому святкуванні Дня Празника, ми споглядаємо в церкві на хрест Ісуса. Проголошуємо в літургії словом «премудрість», цим самим словом, яким готуємося до читання і слухання Слова Божого. Найвища мудрість. Ми вже казали, що Євангеліє Ісуса – це не тільки слова записані, це не тільки книги Марка, Матея, Луки, Йоанна, але Євангеліє – це і також жести, те, що робить Ісус, те, як Він це робить. Сьогодні для нас також з вірою, з призадумою і спогляданням хрест стає також
частиною розповіді Євангелія. Я думаю, що всі ми звернули увагу на цю деталь, яку євангелист Йоанн нам показує в Євангелії. Коли Ісус приніс хрест на Голгофту, після несправедливого засуду, після звинувачень, народ, який від нього відрікається, первосвященник і старшина, яка від нього відрікається, Пилат, який є слабодухий, дуже подібний до Ірода щодо смерті Йоанна Хрестителя, радо слухає, вслуховується в його слова, але не має відваги перед народом, перед втратою кар'єри, перед тим, щоб бути в якийсь спосіб скомпрометованим перед юдеями, знаючи, що це несправедливо, але засуджує Ісуса на смерть. Ці обставини цього засуду, обставини, які супроводжують нас на Голгофту, показують для євангелиста Йоанна, показує, залишає нам дуже важливу деталь. Ісус є розп'ятий між розбійниками. Він є посередині. Бо насправді історія і сьогодні ділиться, як і тоді, на два моменти. Історія до Ісуса Христа і історія після Ісуса Христа. На історію тих, котрі є з Ісусом Христом, хоча й невелике число, і на тих, котрі хулять, відкидають, відвертаються або є слабодухими. Отже, історія, Ісус поділив історію на дві частини. Та, котра є тих, котрих є з ним, і ті, котрі є проти нього. Не означає, що вони є вороги, але просто обрали шлях без нього. І тепер від цього моменту починається, неначе ввіряє нам в історію, так само, як ввіряє Марію Йоаннові, так само ввіряє нам і своє слово, щоб турботі про слово, про його свідчення, про його церкву ми шукали придбати всіх тих, за кого Ісус помер. Пригадуємо, що ця смерть Ісуса не є за його друзів, але за увесь світ. Друзі, які прийняли смерть, ті, які стояли під Христом, тепер проголошують світові, якою великою любов'ю Бог їх полюбив. Ми не шукаємо ворогів. Ми проголошуємо світові, якою любов'ю Бог їх полюбив і як його смерть є для всіх дарунком. Ось тому сьогодні також і сотник для нас, той, котрий пробиває списом бік Ісуса, з якого витікає кров і вода, символи, як каже церква, таїнств і милосердя Божого. Цей сотник стає для нас прикладом визнання віри. Побачив, як Ісус помирає, побачив, з якою, як прийняв смерть, як помирає, як побачив, бачачи також тих, хто були під Христом, визнає, що Він є справді Сином Божим. Господи Ісусе, ми кожного дня цілуємо хрест, носимо його на нашому тілі. Допоможи нам вміти читати цю книгу Твоєї мудрості і Твоєї любові. Допоможи нам посеред терпінь, страждань, а також труднощів нашого щоденного життя ніколи не зрадити Твого Христа, а йти за Тобою, цілим люблячи Тебе нашим серцем, нашими ділами, нашим розумом, нашою силою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.